Лише на одному підприємстві, яке займається перевезенням пасажирів у Кропивницькому, працює до сотні одиниць транспорту. Двічі на рік машини повинні проходити технічну діагностику, але цього року виникли проблеми. У місті працює тільки одна станція з чотирьох, та й та приймає всього до десятка машин на день. На сьогоднішній день ми маємо дуже велику проблему. Є лише одна станція діагностики, яка не справляється з потоком транспортних засобів. І для того, щоб пройти технічну діагностику, то треба стояти в черзі тиждень для того, щоб була можливість оглянути транспортні засоби. Якщо ми на сьогоднішній день не пройдемо технічну діагностику, то ми не маємо права випускати транспортні засоби на лінію. Немає змоги пройти техогляд і комунальний транспорт. Требування на той станції, яка зараз працює, дуже жорсткі. Автомобілі, які возраст приближається 40 годам, дуже складно зробити з них конфетку. І на то таких денег на підприємстві теж немає. Вони працюють кожен день, їх навіть зупинити складно одразу. Остановка нашого парку може створити таку ситуацію, що просто не буде освітлення вулиць там, де воно є, і не буде далі будуватися лінії там, де їх запланували. Зараз у нас в місті діє одна станція, і за попередньою інформацією в день вони пропускають близько 10 транспортних засобів. Ще в нас в місті є 4 станції, які не мають на сьогоднішній день дозвільних документів і яким необхідно їх отримати, тому що якщо і далі буде затягуватися процес, то ми завтра вже зупинимо перевезення пасажирів по місту, ну і виконання всіх робіт, які заплановані на міжопалювальний період і на період відновлення асфальтного покриття в місті. Машини, які вчасно не пройшли діагностику, вже почала штрафувати поліція. 340 гривень – це за частиною 3 статті 121. Передбачається штраф за несвоєчасне проходження технічного контролю або на дані транспортні засоби, які підлягають такому контролю. Якщо протягом року не було пройдено цього технічного контролю, особу можуть позбавити права водіння на півроку або адміністративний арешт сроком на 10 діб, до 10 діб. На станціях, які призупинили роботу, пояснюють, чинну ліцензію мають. Однак вже півроку через зміни до закону про метрологію не можуть надавати послуги. Запрацюють лише після того, як отримують доступ до єдиного реєстру МВС. В тому році, в кінці року, нам НАУ зібрало всіх представників станції діагностики і поставило перед вибором. Ваші сертифікати недійсні, і з 1 січня вводиться новий закон, і хто не прийшов, сертифікацію фактично працювати не будуть. Не було роз'яснено, дано чітке роз'яснення, коли буде вводитися новий закон про метрологію. Ми зверталися в інстанції і Мінтранс, і МВД, чіткої відповіді не давали. У регіональному сервісному центрі МВС запевняють, проблема вже вирішується, і підприємці почали подавати необхідні документи. З 1 січня 2019 року свідоцтва про атестацію, відповідно до яких вони діяли, втратили свою чинність. І з втратою чинності закону України про метрологію і метрологічну діяльність. Відповідно до вимог постанови 137, там серед пакету документів для відкриття станції є атестат про акредитацію станції. Це новий документ. І відповідно до цього вони працювали над тим, щоб отримувати ці дозвільні документи. Часом, я так думаю, відкриється 11 станцій діагностики. Повторююсь, повинні подати заявку про надання їм доступу до загальної державної бази даних до головного сервісного центру. І після цього ми їм видамо бланкову продукцію, вони будуть працювати. Перевізники розраховують на те, що ліцензії видадуть швидко, бо лише коли запрацюють додаткові станції діагностики, в місті вдасться уникнути транспортного колапсу. Алла Зейфер, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СІБІН.